Я бы никогда бы не себе не представил, что по поручению Путина украинских патриотов и грузинских патриотов, которые сражались за территориальную целостность нашей прекрасной страны, будут задерживать на моей родине. Будут подбрасывать ржавые автоматы, пистолеты и боеприпасы украинских патриотов. Мы, ребята, обязательно оттуда вытянем. И наша победа очень скоро, я вас уверяю, будет и здесь, и там. И нашим врагам, путинским шнырям и олігархату не буде місця ні в Україні, ні в Грузії. Цього разу не так просто це пройде. Буде сплачена ціна за знущання над людьми. І питання до уряду Грузії, питання до новообраного президента. Це що, є європейські стандарти? Ми бачимо сфальсифіковані кримінальні справи проти наших хлопців. Виключно заради того, щоб вони не змогли продовжувати протестний рух в Україні. Відпустити? Нічому не повинні громадян України не малювати їм справи, тому що Грузія скатується до своїх радянських витоків.